переходимо до церемонії вручення сертифікатів. Організатори, тобто володарі рекорду, чи правильно буде так сказати? Ніна Хілик, розплідник кіно «Лютас», також генеральний спонсор рекорду та ініціативи «Всеукраїнський день собак». На жаль, вони не змогли бути присутніми разом з її чоловіком Олександром сьогодні, але ми обов'язково передамо. Покажіть, будь ласка, сертифікат, який отримують. Ніна Хілик, розплідник кіно «Лютас». Дуже дякую. Також організатор, тобто володар рекорду. Найдовша їстівна лакомина для собак. Оксана Коханич, спонсор рекорду та засновниця Академії гарних манер для собак «Окей Дог Монако». Сертифікат отримує Віолета Коханич, представник Академії гарних манер для собак «Окей Дог Монако» Оксани Коханич в Україні. Також володар рекорду та організатор та ініціативи «Всеукраїнський день собак» пані Юлія Стрішкіна. Ваші оплески, дорогі. Партнери національного рекорду. Найдовша їстівна лакомина для собак. М'ясний ресторан «Як на крилах» вручається Юрію Бугаю, шеф-кухару ресторану. Ваше, Юрій, дякуємо вам. Юрій, велика подяка за все, що ви для нас зробили. За ваш талант, за ваш труд, за ваш час. Дуже дякуємо. За 20 годин. Олена Ткачук, директор ресторану. Низький уклін вам. Дуже дякуємо. Це було схоже на нагороду. Наступний партнер рекорду. Центр сучасної ветеринарної медицини. Ми також передамо Альоні Ковалишині. Наступний партнер рекорду. Журнал «Зоодруг» вручається директору Олександру Адамюку. І ще один партнер національного рекорду України. Відомий кіноактор. Конференц'є, телеведучий та заслужений артист України Дмитро Оскін.